Всім привіт! Віднедавна у нас на кухні з'явилось ось таке от звичайне відро з-під фарби, яке ми викидаємо всі органічні рештки, всі органічні відходи, сміття, яке у нас на кухні з'являється. Можливо, комусь неприємно, але я якби так от деталізую, про що я маю на увазі. Звичайне відро з-під фарби, от в йому зараз знаходиться. Залишки квітів, які я подарував дружині. Залишки груш, які я вранці, якими я вранці снідав. Ось там шматочок лимона половинка, підгнивший зелений помідор, дивлюсь, листки селери, шкірка від банана. Оці всі от речі, органічне походження, ми збираємо. І кожен день я їх відправляю, зараз покажу куди. Всю органіку я викидаю ось таку от мою компостну купу, яку я самостійно зробив з дощечок з піддона. Вона зі щілинами, щоб проходило повітря. Сюди я скидаю суху траву, залишки якихось рослин з городу, ну, як я вже сказав, органіку з кухні, шкідники, маю на увазі рослини, теж сюди йдуть. От зараз буде збиратися всякі там залишки помідорів, рослин, осінь настане сухе листя сюди, конструкція ця піднімається, тобто вона об'єм її корисний збільшується. Відповідно, я думаю, десь приблизно метр заповню органічними рештками. І оце все перепріє, перегорить, перегниє, черв'яки, мікроорганізми зроблять свою справу, і на весну у мене буде або на осінь хороший компост. Раджу так само поступати, якщо ви хочете отримати органічне мінеральне добриво, яке не принесе шкоди ні вам, ні здоров'ю вашої сім'ї. Дякую, що дивились, побачимось.